Наша наступна доповідачка пані Лучка Людмила, кандидатка історичних наук, яка є директоркою наукової бібліотеки Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, і її доповідь має назву «Видання наукового товариства імені Тараса Шевченка як історичні джерела досліджень книжкової спадщини України». Dear colleagues, our next speaker is Dr. Luchka Lyudmila, candidate of historical science, the director of the library of Dnipro State National University, named after Gonchar, and with the presentation, publication of the Taras Shevchenko Scientific Society as available historical sources for the study of Ukraine. Ukrainian literary heritage. Добрий день, шановні колеги. Я хочу передати щирі вітання від імені колективу наукової бібліотеки Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. I would like to pass the greeting from the collectives of the University of Олеся Гончар. And thank you very much for the possibility to take part in our conference. В умовах російсько-української війни важливим напрямком діяльності бібліотек є збереження книжкових видань з одного боку, а з іншого – це належне розкриття фондових колекцій з метою патріотичного виховання молоді та висвітлення прогалин в історії. In the circumstances of Russia-Ukrainian war, the important direction of the activity of the library is the saving of librarian funds and with the aim of education, patriotical education of of our citizens. У цьому напрямку важливу роль відіграють фонди рідкісних та цінних видань, які є у структурах університетських бібліотек. І серед значних колекцій наукової бібліотеки Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара певне місце посідає колекція наукового товариства імені Шевченка, який у цьому році відзначає 150 років. The important place from all collection of our national library of our university placed the collection of collection of the Taras Shevchenko Scientific Society. Почну з історії. У 1873 році у Львові затвердили статут наукового товариства імені Шевченка. І саме з цього року і починається їх історія. Ініціатива заснування НТШ, який очолював Олександр Кониський. The Shevchenko Scientific Society, founded in 1873 as an Ukrainian scientific society devoted to promotion on scholarly research and publication. And in, Mr. Kniskiy initiated the creation of this society. Одним із завдань товариства було створення видавництва наукової літератури. Було зібрано 18 тисяч австрійських крон, які потім витратили на купівлю друкарні та видавничого обладнання. І саме з цього року і розпочинається видавнича діяльність НТШ. The main aim of in such period of the society, of the Taras Shevchenko Society, was the printing of literature, of scientific literature, and 18,000 of kron was collected for buying the printing house and another equipment, and the society started work. Загальна кількість видань товариства у фондах наукової бібліотеки
налічує понад 300 примірників, які зберігаються у відділі рідкісних видань, відділі іноземної літератури та відділі основного книгозберігання. 300 volumes of copy are kept in the unit of used in the unit of international of international foreign literature and another unit of the society. Основу цієї колекції складає видання 19-го, початку 20-го століття, які зберігаються саме у відділі рідкісних видань. І серед них 25 томів записки наукового товариства, які вийшли друком у Львові. The first one is the notes that publishing in the Lviv, and this note are the part of rare editions unit. Слід звернути увагу на цікавий факт. 6 томів цієї колекції записок мають власницький знак бібліотека монастиря отців Василіан в Жовтві. Історія монастиря починалась ще у 17 столітті, а от історія бібліотеки відноситься до кінця 18 століття. І це була велика бібліотека, вона мала свою цікаву історію і сумну долю. І саме наша бібліотека має 6 видань, ви бачите на слайді саме цю печатку. An interesting fact is that the 6 volumes have the sign of the monastery in monastery of the in the Zhovkva, in the city Zhovkva. This library in this monastery had an interesting history. Наприкінці 19 століття етнографічна комісія НТШ підготувала матеріали до україно-російської етнології за редакцією українського етнографа, музеєзнавця Федора Вовка. У виданні привертають увагу саме додатки, які також укладені Вовком. Але корисним для науковців є саме показчик, багато ілюстративного матеріалу та креслень. І приємне враження справляють таблиці, ілюстровано таблиці з ілюстраціями орнаментів, писано в 19 століття. І ви їх зараз бачите на слайді, це яскраве різноманіття. Ethnographic collection prepare the ethnographic commission prepare of the society prepare the materials edited by under the editorship of Mr. Wolf. The index the very interesting is the index annex of this materials and the table illustrated with the Easter eggs ornaments that is very interesting and our traditional one, and you can see this in this slide. З ім'ям великого кобзаря пов'язана діяльність археографічної комісії товариства. Так Михайло Грушевський працював над збиранням матеріалів про суспільну, політичну і економічну історію Західної України. І вже у 1906 році було видано окремим томом матеріали. With the name of Kobzars, our Taras Shevchenko connected the activity of the archaeological commission and in 1806 was added the sources for history of Ukrainian Rus. Цінною для дослідників є саме серія «Джерела до історії України Русі».
Це видання, які підготовлені двома мовами – польською і українською. Але я хочу звернути вашу увагу на 22-й том – це щоденник Якова Марковича. Автор – український письменник, учень Феофана Прокоповича. This publication is prepared in two languages, in Polish and Ukrainian one, and the attention, the separate attention, need to pay attention for the diary of Yakov Markovich, Ukrainian librarian, the student of Feofan Prokopovich. Діяльність товариства охоплювала не тільки соціогуманітарні науки. Члени товариства привертали увагу і до розвитку природничих і медичних наук. Так, на початку ХХ століття цінними за змістом стали збірники математично-природописно-лікарської секції. The activity of the society covered not only the social humanitarian science, but also a natural science. For the researcher, it would be interesting to the medicine book, the first medical scientific books of the Taras Shevchenko Society. Для дослідників збірники цікаві редакторським складом, високим фаховим рівнем та актуальними статтями вчених різних галузей знань і з різних проблем. For the researcher, this collection is interesting by authors, by the research reflected in this collection and so on. Першою узагальнюючою працею НТШ з медичних питань кінця 19 століття є лікарський збірник. Він є цікавим тим, що у нього є наявність, він надрукований двома мовами – українською і німецькою, і також вміщено до нього ґрунтовний показчик термінів. The first general work is a medical collection which is printed in two languages also, but in German and Ukrainian one, and with annexes. Далі я хочу звернути вашу увагу і надати інформацію про книжкове зібрання канадського відділення наукового товариства імені Шевченка, яке зберігається саме у відділі іноземної літератури. Also, I would pay your attention to the Canadian branch, the collection of the Canadian branch of Taras Shevchenko Society. Це ювілейні збірники різних років, які насичені цікавими фактами та подіями з історії товариства. Окрему увагу заслуговує паризьке видання 1955-1957 років, яке було підготовлено за редакцією професора українського географа Володимира Кубійовича. This jubilee collection with various tricking factors deserves a special attention. It was prepared under the Ukrainian geographist Dr. Кубійович. Цікавість викликають саме статті про Дніпропетровщину. Зокрема, історія навчальних закладів, історія бібліотек і промислових підприємств. Ви бачите це на слайді. The interesting article in this collection is the article about history of Dnipro region, for instance, the history of education, the schools, of the library, etc. У 20 столітті діячі товариства опікувалися видавництвом серійних видань.
І так у серії «Український архів» вийшли друком краєзнавчі видання енциклопедичного змісту. Це, наприклад, «Буча» чи «Бучачина», ви бачите на слайді, «Буйківщина» з історії нашого краю. Ці видання є високого наукового рівня. Вони кальні вони за кількістю країн, які приймали участь у їх виданні, від 3 до 5 країн. You can see in this slide the series of Ukrainian archive. So the representatives of the Taras Shevchenko Society, they took care of the serial edition, this edition are the high scientific level. For instance, you can see all of this in the slide, and they unique by the quantity of the participant that took place, the participants from the other country that took place in this edition, in the preparing of this edition. Важливим напрямком діяльності ще товариства була і популяризація української художньої літератури. І так ви бачите на слайді, що видавництво «Українська накладня», яка була створена ще на початку ХХ століття, і вже в 20-30-х роках вона друкувала у Лейпцигу книги нам з вами відомого Богдана Левського. The very important direction of the activity of the society is the publishing of Ukrainian fictions, and in the 20th century this books already printed in the Leipzig. Створені у 19 столітті та збережені до 21 століття книжкові колекції та окремі рідкісні примірники наукової спадщини НТШ є ґрунтовними джерелами досліджень історії та культури України, видавничої та бібліотечної справи. Created in the 18th and and existing in 21st century, the books collection and rare books of literary heritage of the Scientific Society of Taras Shevchenko is the ground sources of history research of culture of Ukraine, and also the library science. Наукова бібліотека досліджує фондові колекції і залучає студентів і аспірантів до роботи з цими виданнями. Бере участь у засіданнях історичного студентського гуртка, готуючи саме тематичні огляди історичної літератури. Проводить заняття, лекції, екскурсії і співпрацює зі створення креативних проєктів зі студентами, здобувачами вищої освіти різних факультетів. Our library research investigate the found collection and involves the student and PhD student to the work for with this collection. Also take part in the historical could you please можете повернутися the historical participate in the meeting group of the student, also cooperate in national international level. Ви бачите на слайді. І отже, історія видання НТШ за свою 150-річну історію здобули визнання української і світової громадської. Книжкова спадщина товариства цінними джерелами саме для вивчення історії української нації і звичаї і традицій. Університетська бібліотека використовує різноманітні форми популяризації та розкриття документів як потужного потенціалу освітнього процесу. Дякую за увагу.
So, addition of the society during its 115 years of history gained a recognition of the Ukrainian and world society, and the library heritage of the society is a source for knowledge of about Ukrainian of the history of Ukrainian nation heritage and tradition, and the university library use a different form of popularization of this document, like in educational process. Щиро дякую, пані Людмила. Дуже цікаво. Ми всі знаємо, наскільки інтенсивно у вашій бібліотеці поставлена дослідження на тему відображення рідкісних і цінних видань, присвячених Дніпропетровщині. Thank you very much. Yeah, thank you very much, Dr. Ludmila. We know, all of us know about how intensive you conduct the research in your library. І бачу, що в чаті пишуть, що кожна доповідь додає нові грані різноманітної бібліотечної діяльності, розуміння нескінченності нашого фаху та перспективи аж до обрію далі. Дякую. And we chat, we can see that participant wrote that every topic, every presentation add the new faces to our research of the activity of the library. Thank you.